У помаранчевому Львові локдаун уже сьогодні. Непродуктові крамниці та ринки там закриті. На масові розваги табу. Ресторани та кав'ярні працюють лише на винос. Салони і спортзали за попереднім записом. Як львів'яни реагують на карантин, Кирило Воронко розкаже. Вони не хочуть червоніти, бажають просто працювати. Зранку міську ратушу у Львові пікетують підприємці. Вийшли працівники речового ринку «Південний». Останній від сьогодні на замку через коронавірусні обмеження. У Львові в дії жорсткий карантин. Якщо б ви були хоч крапельку на нашому місці, ви нас довели до ручки, ви добиваєте нас, ви просто знищуєте нас. Якщо ви хочете піти на зустріч кожному з нас, зніміть з нас всі податки. Зніміть, дайте нам прожити, дайте нам допомогу. Зашморг на бізнесі, скаржаться люди. Їм затягує ще й керівництво ринку. Попри те, що вони не працюють, вимагають з них плату за оренду. А ще податки, кредити, комуналка. І цей перелік підприємці готові продовжувати без перестанку. Ми сплатили податки за місяць. Я вам подякував за сплачені податки. А 10 днів не працюємо. Добре, ви нам подякували. Скажіть, будь ласка, а підприємець не чиновник, не депутат. Нам на картки гроші не приходять. Заспокоїти людей намагається заступник міського голови з економічних питань. Каже, сталася недокомунікація. Мовляв, мерія на боці підприємців і виступає за те, щоб вони не платили оренду під час карантину. Але чи допоможуть докомунікувати, питання так і залишилось без відповіді. Тож піти на карантин так і доведеться усім. З одної сторони, це буде знов збитками для всіх людей, тому не знаю. Але думаю, краще він нехай буде, це буде, можливо, захворюваність зменшиться. Були інші плани проходити практику, оскільки я майбутній медик, а все, на жаль, пропало. Ми вже до них привикли, фактично. То вже постійні локдауни, то вже як таке вже в звичному режимі фактично проживаємо. Один нюанс, що є країни багаті всюди, в Європі, Америка і так далі. А нас локдауни добивають. На жорсткому карантині львів'яни сидітимуть щонайменше 10 днів. Якщо ситуація із захворюваністю піде на спад, обмеження міськраді переглянуть. А на сьогодні у місті статистика невтішна. Більше 1000 нових інфікувань. Кирило Воронко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер».